На 11 січня заплановано відкриття нової школи в селі Йорданеш Тиглибоцького району. Розрахована вона на 260 учнів. Її зведення розпочалося ще у вересні 2012 року. Загальна площа школи – понад 5 тисяч квадратних метрів. Будівництво освітнього закладу обійшлося у понад 40 мільйонів гривень. До цього місцеві діти навчалися у старій аварійній школі, якій вже понад 140 років. Тепер умови навчання школярів зміняться. 134 дітей поки що. Це стільки переходить поки школа номер один, так ми називаємо. Средняя школа, потом в ближайшее время перейдут две группы садика, и потом в самое ближайшее время там их возможности, конечно, уже откроются как минимум еще одна или две группы садика. 42 детей, которые у нас сегодня находятся в помещении приспособленном садика, перейдут туда, и потом еще мы, естественно, уже сейчас проводится работа по подбору еще одной, ну как минимум одной, но в принципе возможно даже еще две группы. Есть возможности, есть желающие, есть дети, которые потом еще доберем и откроем и садик.